Мариуполь. Харків. Буча та Ірпінь. Десятки міст у східних, південних, північних та центральних регіонах країни понівечені війною. Російська агресія перетворює на попіл дитячі садки, школи, житлові будинки. Не варто бути професійним економістом чи будівельником, аби сказати, що на відновлення понівечених українських міст підуть роки. Тож перші кроки в цьому напрямку варто робити вже зараз, переконана команда урбаністів, що розробила спеціальний довідник. Він може бути корисним для великої кількості архітекторів, оскільки руйнація прям дуже велика, і не лише в містах, але й в селах. І тому ми якби запустили цю ініціативу і запустили такий open call для того, щоб всі експерти, які хотіли, могли б долучитися. Ну і власне так ми там отримали 500 заявок, 50 експертів долучилися. Книга складається з 400 сторінок і містить детально прописані рішення щодо відновлення вуличної інфраструктури, найкращі світові практики з проєктування та створення комфортних міст. Через велику руйнацію українських міст у нас є можливість відбудувати їх не такими, як вони були, а відбудувати їх такими, якими вони могли б бути, куди хочеться повертатися, в яких хочеться жити. У нас є можливість створити міста якогось найкращого рівня, тому що реконструювати іноді буває складно, зробити одразу повноцінне якісне місто може бути трохи легше. Зони відпочинку та зелені майданчики, площі та вулиці, веломережі та громадський транспорт. І, звісно ж, фасади будинків. Головна думка, яку автори намагаються донести у довіднику, українські міста мають бути зручними для життя. На жаль, внаслідок війни в нас точно з'явиться набагато більше людей з інвалідністю, маломобільних, і ми не можемо допустити, щоб вони не змогли користуватися містами, в які повернуться. Потрібно розвивати громадський транспорт, веломережу, щоб у людей був вибір, чим вони хочуть користуватися. Довідником користуватимуться люди, які беруть безпосередню участь у процесі відбудови наших міст та містечок. Архітектори, дизайнери, держслужбовці у профільних департаментах та активні члени громади знайдуть в цьому довіднику багато корисного. Стратегії відбудови, викладені у довіднику, підходять не лише для мегаполісів, а й для маленьких містечок, як от Буча та Ірпінь на Київщині. Урбаністи переконані, приділивши увагу найдрібнішим деталям, як от кут нахилу вуличного ліхтаря, ми отримаємо міста, в яких справді приємно жити. Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».